Да, всё. Оце є 4. Стоїть. Я забув. Я надіюсь, що ти стрім. Отак. Добре. І я надіюсь, що я не ну, да, і він тихо. Більше не можу. Я зараз напишу. Якраз написано. 0. День на перед школою і верніш не буде. Я буду. Я
Де вовки? Слеза? Важко. Да. Ви знаєте, що це означає? Це все створено на виході. І не все справді, тобто це було справді. Ну, ми я вже я на часто він шкуру з баву. Ви в баву і то це прям знайти. Не одна червона і далі йде. І так, пані, я не мастерський соус. Ви ж 100 днів не построїте нічого. Коли нічого не строїте. По суті, вас це не вопрос. Ну, что вы? Просто как? Ничего. Собирай. Нормально. Да, не скучай. Только один. І бюджетик малий. Я зробила. Молодець. Ти. Правильно. Почали просто на 5 рівень. І завдання ходили. Постой. Ну, добре, що це або карту, або це, або компас. Карти. Добре, компас. Чому? І компас. І компас прийде. А вже на четвертий день постою. Ще лучше дитину рятувати. Просто значить він. Ти казує мене. Моє. Ні. Найти я виходжу. Просто це і зразу все виходиш. Стало вже.
Довода. Ти це як це? Ти просто просто чамку сильно. А що? Не змоги. Ми двох секунд. Цікаво, чого там попало? Що нас покупав? Покупав? Святі Бога не хоч. Ти що, тільки зараз поняла, що можна його де угодно. Скільки карти стоїть? Буквально просто, щоб нам не мішало на нашій базі, ти можеш буквально просто в кінці карти її поставити. Прям біля... Давай построїмо біля того сундука, біля дерева, просто компас. Там поставили. А давай. Я так, які у нас були. А вже... О, треба піднімати дерево. Да. А ти мені жовтку принеси. Біля оскільки сяться, ми... Бити. Ти доки біжи на вас? Ні. Ото чамка. Де? Там ти знаєш. Та на мене знай. Не знай. А ні. Да, я нічого тут. Ой. Мене. Да я не хочу. А я так и буду всем. Собираемся. Вала, альфа, волка. Весь принципе его начала. Эпическая охота за яйцами 2026. Видите? Да. Да я шучу. Заходь так офигеть. Это зачем? Кабиновый сундук. А что? О, торт. Мене зараз через відправлю. Ні, почекаю до зараз спавнить. Ну, в мене ще, в мене є. Правда. Я так. Добре. Приміля. А тільки. Ні.
Мы там конечно. Yes. Дві каністри. А ну-ка на кусак. Зараз закінчиться день. Зараз закінчиться день. Я так сказав, що це не буде. Тут можна сапог вираховувати. 5, 6, 7, 9, 10. Ти досі? Я досі. Минулі. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Кува. Дуже. Зрозуміло. Не зрозуміло. Павук. І може, як ти хочеш, мене зрізати. Паде. Весь мій куток під хвіст. Знімаєш. І це грати. Шахтарі, не так. Назва спортсмен. Мені я Він я не буду канати. І в моїй подруги теж Піно. Піно. Ого, так там. Раз я бомба.
колесо мешало. Колесо. Є. Ось ви зараз мішок. Ні. Одно новенько. Не судьба. Я Второе швейцара. не И покончили. тут. Здоровье. Так. И добавь судьба. Я сказал, теперь убейся, и он сразу туда. Магія. Все. 15. Ой, добре. Пінцета. І одне яйце. Да. Тихо. Получити його. Його спосіб ложечку. Гранатка і банк. Бачу, в тебе тут бомба прям. І не ой. Ого. Знищу. Здорово. Берем таку. На это. Тучком быстро вот это. И знищу. Вовка. Вовка. Его. И вовка. Тихо. Тільки звіс. І перевод кривий. Перевод кривий. Ой. Беремо. Нам понайти пещеру. Металлов. Якщо з двох металів не я
Дивись. Ну, врубаємо. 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 І розпа... Чим? Раді той. Да. Це новий бачу. Можна його добавити, чи ні? Перед Да. Забула. Ось. Починаємо. Отак. Ось. Це ми. Це будемо. Починаємо.
Pada topor. Messi. I yang main hewan warna oh warna top i guys Odin three what kita yang untuk
Что? Вот, ладно, три так. Три. Вот. Зараз буду просто понажимать. Ну ладно. Теперь я спорт. Я все. Двигаемся в дом. Просто лутаемся и текаем.
Два. І одна. І
Ой, да. Что? Эй, там. Чья? Чья там? Эй, кто? Народ. Я вам это написала. Подобается в том, ура, он туда. Побачив.